Колядки, яких ви, можливо, ніколи не чули, у Мукачевому на Закарпатті проходить фестиваль вертепів. Сотні дорослих і малих колядників зі всього регіону радісно сповіщують про світле народження Ісуса Христа. Такого більше не побачиш ніде, адже кожне закарпатське село має свій унікальний вертеп. У місцевих колядках тісно переплелися традиції різних народів, які живуть у цьому краї. Пастушкове ясличко бетлегемське, дитя нам все народило і нам панам семським. Ми то дитя привітали, хвалу Богу, є вовтали, Ісусок малий-малий, верно вас? Закарпатські вертепи унікальні. Чи не в кожному селі своя оригінальна коляда? Кількість учасників та їхній вік не мають значення. Разом колядують малюки та дідусі з бабусями і показують справжнє детралізоване дійство, відтворюють історію народження Ісуса Христа. Біблійні сюжети переплетені комічними сценками. Обов'язковий атрибут вертепу – власноруч виготовлена різдвяна зірка та печера з яслами, де з'явився на світ Син Божий. У цьому колективі із села Чабанівка є пастухи, пастирі, ангели та кумедний дід Губа. Я граю роль доброго Губи. Сповіщаю про Єрусалим. На фестивалі вертепів у Мукачевому майже півсотні колективів демонструють традиції гуцулів, лемків і бойків. Колядки тут різними мовами. Тексти пісень передають від покоління до покоління. Закарпатські колядки – це безкінечна розмова про життя закарпатського народу. У нас вони побудують дуже-дуже давно і ніколи не припиняли свого дійства за всяких часів. Кожен район він має свою особливу колядку. Ми можемо почути тут і русинську мову, і угорську мову, і словацьку, і румунську, ну, звичайно, нашу українську. Костюми учасники готують самі. Тексти колядок вчать з осені. За різдвяні свята зі світлою новиною заходять у сотні домівок. За це отримують гроші, солодощі та фрукти. На палиці у пастушка, 10-річного Януша Йонаша із міста Іршава, три дзвіночки. Їхній дзенькіт чути здалеку. Це сигнал, що вертеп близько. Є в колективі пастушок. Ми зазвичай ходимо колядувати. І маю таку зірочку із трьома дзвониками. Які сповіщають, що народився Ісус. Бетлегеми з радістю в душі та світлими думками. Найбільше до вподоби їм віншувати. Добрим людям бажають здоров'я, щастя та хорошого урожаю. У кожній колядці прославляють Бога, народження Христа, а також благословляють на мир. Я думаю, що тепер це дуже актуальна тема. І взагалі прославляти Бога і бажати миру, здоров'я – це дуже гарна традиція у нас на Закарпатті. Вінчую вам, бажаю вам ці святка попровадити у мирі, в щастю, в здоров'ю, а ще краще, веселішися дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до 100 літ, поки вам Господь Бог призначив вік. Колядуватимуть на Закарпатті до Водохреща. Вертепу тут радіє кожен господар, бо вірить, що колядки приносять щастя, спокій та радість у дім на цілий рік. До наступних свят. Світлана Кубиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.